Пам'ятаєте арештований гелікоптер «Екснер» ДП акціонера банку «Фінанси та кредит» Костянтина Живаго? Так, ДБР на початку цього року повідомляло про його арешт. Відтепер, після узгодження всіх юридичних тонкощів, судно виконуватиме завдання в одній з бойових частин Збройних сил України. Щодо самого підозрюваного, який перебуває у Франції, розслідування триває. ДБР робить все, аби повернути олігарха на батьківщину, адже його та його поплічників обвинувачують у крадіжці 113 мільйонів доларів США. Їхні приватні рахунки суттєво поповнилися, а от вкладники та держава воліють справедливості й повернення такої космічної суми. Наразі загальна вартість арештованих активів багатія складає понад 300 мільйонів гривень, і деякі з них вже передані в управління АРМА. Працюємо далі.